що ви витрачаєте гроші? На що? На продукти, на сім'ю. Ну, на всі необхідні речі, які потрібні. Ну, от левова частка, на що все ж таки йде? На харчування? На харчування, так. Да. А вдається вам відкладати, можливо, на подорожі чи на якісь покупки? Я думаю, при нинішньому житті зараз дуже трудно щось відложити. Нічого не відкладаю зовсім. На що ви витрачаєте гроші? На що гроші? Ну, а на що люди всі витрачають гроші? Це саме, ну, хто на їжу, хто на книжки? Ну, на їжу. Хто? Ви ж теж на їжу тратите? Ну, і ми теж тратимо на їжу, на одежду тратимо. Вот. Ну, а на що ще? А вдається відкладати чи відкладаєте? Ну, у мене трошки вдається, але не завжди в наше время. А відкладаєте на якісь такі серйозні покупки, чи, знаєте, щоб просто ну, за душею було? Ну, в наше время які можуть бути серйозні покупки, ви мені скажіть. Квартиру я купити не можу. Машину нову я купити не смогу. На які тоді серйозні покупки можна з цієї пенсії відложити? От скажіть Януковичу, він може відложити, я не можу. На свої лічні потреби. Ну, зокрема. Зокрема, ну, щось вдітися на клуби там таке. Одихнути десь, відпочити щось, купувати собі, ну, не знаю, що А яка частина хочеться. Грошей йде на їжу? Частина грошей? Ну, все, що остається, стипендії не вистачає на даний момент. Мало, треба ж заплатити за комунальні услуги, за все, за прожиття. Що остається, те й трачу на їжу. То ви не їсте? Їм? Ну, погано. Мало їм. Ну і що? На вот это. На свою дочечку. А що ви їй купуєте? Що я покупаю їй? М'ясо, говядину, ацидофілку, печенье, куріне. Варю їй супчик з куриного, бульончик такий варю. О, м'ясо беру, варю, перекручую через м'ясорубку. О, і на цьому бульйоні варю кашу пшенічну і кормлю. Вона дуже-дуже дорога собака ця. Вам її хтось подарував? Ні, купила. На себе? Ні. На дочку витрачаю. Я їх зберігаю. Для якихось великих покупок, подорожей? Небольших, але щоб вони були у мене, щоб вони не зразу закінчувалися. Я не такий чоловік, щоб я їх розбрасував на вітер. Ага, так. А де ви зберігаєте тоді гроші? Вдома, в банках, в банку? Поки що в себе, банкам не довіряю. Продукти? Косметика, іноді одяг. Ну, якби все, що кожна дівчина, мабуть, на те я витрачаю. А вдається вам відкладати гроші? Ні, ніколи. Це дуже важко. Колись намагалася, зараз. А ви студентка чи ви студентка? Підробітку ніякого не маєте, на стипендію живете? На стипендію живу, так. Я просто, іначе хочеться десь якийсь підробіток знайти, просто нічого такого немає підходящого, щоб з графіком співпадало, з парами. Скажіть, будь ласка, на що ви витрачаєте свої гроші? Гроші? На потрібне витрачаємо свої гроші. На їжу, на одяг, як усі. Якщо таку градацію зробити, то левова частка йде на що? Ну, навірно, на їжу йде. На одяг уже стільки по стільки. А так на їжу більше тратимо. Діти ростуть, їх треба кормити. Так. А вдається відкладати? О, ні, зараз ні. Не вдається. Тут вистачає. От зарплати до зарплати. Та хто знає, так ідуть, ні на що. Ну, може щось купуєте, чи на їжу, чи на розваги, ну, чи на книги. На їжу, там, на віші, на одежу, на взуття. За квартиру платимо. Ну і все. А вдається вам десь поїхати чи піти на якісь концерти? Ні, не вистачає. Іноді так, може, якщо там в долині Троян, то ходимо на такі розваги, а так ні. І відкладати не вдається? Ні, взагалі ніяк. Стараємося, але не виходить, взагалі не вистачає. Thank you.